Аби діти знали, що таке військова служба, в Івано-Франківську до Міжнародного дня захисту дітей на території військової частини десятикласникам показали військову техніку. Яка в нас є в гарнізоні, показати наші літаки, показати, як проходить харчування, щоб вони, кожен з них, попробував нашої гречної каші, попив чаю нашого військового. І щоб вони були задоволені, вони бачили, що таке військова служба, адже зараз ми захищаємо наші кордони, нашої держави в боротьбі з Росією, щоб діти бачили і на майбутньому хотіли ставати військовими офіцерами і захищати нашу рідну неньку Україну. До дійства залучили школярів франківських ліцеїв, обласних шкіл-інтернатів та Надвірнянського військово-спортивного ліцею. Загалом дітям показали машини-заправщики, машини, які перевозять особовий склад, та літаки. У нас на сході стоять російські війська. І підняття патріотичного духу, саме процесів патріотичного вишкільного характеру, є дуже важливим аспектом сьогодні в суспільстві. Вони направлені на те, щоб людина, дитина шкільної освіти до призовного віку мала можливість познайомитися з військовою технікою, познайомитися взагалі, що таке військо, як воно функціонує, який в нього стрій. Як воно організовано. Сподобався захід і Максиму. Хлопець каже, найбільше хотів побачити літаки. Сьогодні ми побачили машини, побачили самоліти від маленького до найбільшого, побачили ракети. Розказали нам про все, що може тут бути. Показ військової техніки, яка наразі наявна в Івано-Франківську, Олександр Сич вважає сьогодні вкрай актуальним. Завжди кожна держава, яка хоче бути безпечною, хоче бути обороноздатною, вона повинна прищеплювати почуття патріотизму і прищеплювати почуття поваги і захоплення своїм військом. Сьогоднішня акція – це є краплинка, вкрай важлива краплинка у цій шляхетній справі по захисту української держави. Мар'яна Джерч, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».